Народі 7 липня відзначають Івана Купала. Колектив «Юність» села Бузаки Камінь-Каширського району пригадав минувщину та спробував передати атмосферу свята. Існує чимало обрядів та традицій, які були пов'язані з цим днем. Наприклад, ввечері молодь збиралася в полі, запалювали багаття і стрибали через вогнище. Чим вище стрибнеш, тим будеш здоровішим та щасливішим. Стрибали через вогнище парами, адже вважалося, якщо зробити це не розриваючи рук, то союз буде міцним. Існувало повір'я, що вода на Івана Купала наділена магічною силою. Вона дарує красу, молодість та здоров'я.